Вітаю, це проєкт «Фактчек. Перевірено» з вами Дарина Нестерова. І ми традиційно згадуємо фейки російських пропагандистів, які вони поширювали протягом тижня. А наші гості допоможуть нам розібратись, чи вдається їм досягти хоч якоїсь мети. І розпочнемо з найбільш резонансного – творіння, кіно і німці. У прямому сенсі слова. В мережі розійшовся ролик, знятий правопопулістською партією «Альтернатива для Німеччини». Але про неї, щоправда, у відео не згадують. Натомість жорстко критикують політику німецького уряду через підтримку нашої держави. У відео солдати НАТО забирають у німців цінні речі заради допомоги Україні. Але тут пропагандисти проколюються. Кілька разів ці солдати змушують господарів оселі вигукувати «Хайль Зеленський». Через це і виникають певні сумніви. Хайль Зеленський! Хайль Зеленський? Нела! Леопард! Хайль Зеленський! Цей ролик зняли росіяни. Усі ролі виконали актори держави-терористки. Їхні імена встановили журналісти Радіо Свобода. Роль чоловіка зіграв Валентин Воробйов, дружини Юлія Конюхова, солдата Ігор Алєксєєв, а головну офіцерку Юлія Мандріко. І зараз з нами на зв'язку Іван Сличко, старший аналітик Центру протидії дезінформації робочого органу Ради національної безпеки і оборони України. Пане Іване, рада вас вітати. Доброго дня. Підібрали для вас, для початку ефіру, найсмачніше взагалі, на мою думку, особисто за цей тиждень, що зробили російські фейкомети. Взагалі, коли ви побачили цей відеоролик, яке ваше перше було враження і сприйняття такого шедевру російського кінематографу? Я вже доволі сухо сприймаю будь-які фейки, тобто просто ти дивишся і починаєш думати, що з цим робити і як це поширювати далі, тобто спростовувати. Якщо дивитися на даний фейк, то його можна віднести до великої ІПСО, до однієї з головних, в принципі, наративів, на яких тримається вся російська пропаганда, це те, що Росія нібито воює проти українського фашизму. Тобто ми це можемо прослідкувати, дивлячись відео. Але ворог час від часу створює подібні фейки для того, щоб підігрівати саме такий наратив великий. Тобто зараз ми бачимо, що даний фейк створений, щоб підігрівати цей великий наратив. Пане Іване, тут фігурує така партія німецька, «Альтернатива для Німеччини». Власне, ми зараз не будемо вдаватись у подробиці ідеології цієї партії, але на вашу думку, чи дійсно вона може бути причетна до подібного роду фейку? І якщо так, то чому такий ролик замовили саме у росіян, оскільки ж ми бачимо, що там російські так звані актори? На мою думку, там немає взагалі німецького сліду, ніякого. Це просто погано зрежисована російська постановка з російськими акторами. І ворог ще намагався зачепити таким чином і німецьку аудиторію, щоб вони уже для подальшого припинення підтримки України. Я вас зрозуміла. Тоді продовжимо далі, не будемо довго зупинятися на цій темі, а далі поговоримо вже про звичну графічну фейкотворчість російських пропагандистів. Політ їхньої фантазії цього разу дістався Індії. У телеграм-каналах брехуни ширили фейкову обкладинку індійського тижневика «Ананда Вікатан». На шпальті президент Володимир Зеленський зображений як персонаж «Володаря перснів» Голум. Пропагандисти додали підпис, цитую, «Жодна каблучка не допоможе приховати правди». Кінець цитати. Фахівці Центру протидії дезінформації з'ясували, що такої обкладинки просто не існує. Що й не дивно. Під номером, зазначеному на фейковому випуску, журнал із зовсім іншою обкладинкою. Пане Іване, говоримо з вами чи не щотижня про подібні фейки. І от ми вже зрозуміли, що підробляти шпальти газет і видавати їх за справжні росіяни вміють і роблять це досить часто. Наскільки велике охоплення отримують от такого роду фейки? І чи взагалі отримують вони якийсь ефект? Згоден. Ми доволі часто спростовуємо подібні фейки. Ви так само у своїй студії це показували неодноразово. Цього ми спростували вже біля 30 подібних обкладинок. Але те, що це була
обкладинка, яка стосувалася індійського видання, це було новинкою насправді для нас, тому що зазвичай це користується рейтингових видань Європи та США. Для чого це потрібно в принципі? Це для посилення дезінформаційного наративу. Тобто таким чином ворог намагається надати своїй брехні більшої правдоподібності. Це не сильно дієвий метод, він не набирає резонансу великого, тому уже зараз розпропаганда перейшла до своєї улюбленої методики. Беремо кількістю, але не якістю. От ви сказали, що це вперше, от бачимо таку обкладинку, вийшли на індійський ринок, назвемо це так, якщо це можна так назвати. Пане Іване, можливо, ще якісь зустрічав Центр протидії дезінформації подібні обкладинки, які незвичні для нас, які ми ще там не бачили, не обговорювали, не аналізували? Із незвичних це була обкладинка австралійського видання. Зазвичай, як я вже говорив, це європейські видання, сатиричні журнали або видання США. Тому я думаю, що розпропаганда не зупиниться і вже нам не потрібно буде дуже довго очікувати нового фейку, нової фейкової обкладинки. От у мене ще таке питання з приводу цієї індійської обкладинки, як ви сказали, австралійської. Вони переключились на такі видання того континенту, того регіону через те, що зрозуміли, що європейські видання, ну, фейкові обкладинки європейських видань швидко спростовують? Я думаю, у них, скоріш за все, творча криза. Тому вони не хочуть просто повторюватися і самі для себе роблять щось більш унікальне, хоча це так само не дієво. Пане Іване, ну, тоді лишимо їм їх потуги, хай продовжують, а ми з вами будемо спростовувати, а поки перейдемо до іншої теми. А саме обстріл окупантами Одеси та руйнування Спасу Преображенського собору стали для пропагандистів клондайком. Спершу вони в один голос вирощали, що в святиню влучила нібито ракета української ППО. Згодом фейкомети вдалися до конспірології. Телеграмом мандрувала версія, нібито в Україні знали про руйнування за декілька годин до самого обстрілу. Як доказ, стаття з Вікіпедії. Мовляв, на сторінці статті про собор видно, що зміни щодо руйнувань там внесли близько 11 години вечора 22 липня. Тоді як перші повідомлення про обстріл Одеси з'явилися о пів на першу ночі. Але конспірологія легко спростовується. Представники Вікіпедії пояснюють, що у редагуванні тексту використовується так званий всесвітній координований час, який на даний момент відстає від київського на 3 години. Тобто, насправді, перші правки у статтю Вікіпедії з'явились близько 2 години ночі, через 1,5 години після атаки. А коли одесити вийшли прибирати наслідки теракту росіян, і про це показав телеканал Sky News, пропагандисти заявили, що це все постанова. Пане Іване, наскільки ви взагалі безглуздо виглядали ці виправдовування рашистів за руйнування собору? Доволі безглуздо, і вони таким чином, коли почали перескакувати з однієї теорії на іншу, вони самі, їхня структура посипалась. Просто вони почали в один голос говорити спочатку про українське ППО, потім про те, що це взагалі муляж, створений для провокації. І в таку історію важко повірити, навіть якби в них були хоч якісь докази. Проте у них не було жодних доказів. І, як на мене, це схоже на те, що пропагандисти РФ просто намагаються оправдати свої гонорари і оправдати кремлівське фінансування. Ще таке питання. Як загалом перед власною аудиторією, чи відстежували, можливо, ви, як пропагандисти перед власною аудиторією намагались це, можливо, якось виправдати масований обстріл Одеси, яку ж, нагадаю, сама ж пропаганда називає «руським містом»? Щодо удару по Спасу Преображенському собору, загалом, у них доказів, якщо більш конкретно, то у них доказів не було ніяких, і вони в якості доказу просто виставляли фотографію руйнувань самих. Таким чином вони намагалися давити на емоційну складову і надіятися на те, що люди просто будуть піддаватися емоціям і будуть вірити, що ось ЗСУ настільки погані, і вони приплітали навіть цей наратив, що ЗСУ настільки некомпетентні, що вони своїми діями наражають народ України на таку небезпеку. Пане Іване, тут ви знаєте, що в контексті Одеси хотілося б з вами поговорити загалом от про вплив російської пропаганди на
на сприйняття росіянами чи то в Росії, чи то за кордоном загалом ситуації? Ну, ми бачимо, як російська пропаганда активно просуває тези про там заберемо Одесу, треба Одесу повернути там в руський мір і все інше. Тим часом гатять по ній. Люди, я не ну сама в принципі бачила, читала ці коментарі, де пишуть, так і треба, повторюйте. Ну тобто розходиться трошки оці тези пропаганди офіційні із тими, що пишуть росіяни. Тобто, ну якийсь збій пропагандистський, як на мене, виходить. У них збій відбувається доволі часто, тому що вони не йдуть в ногу з російськими військами. Тобто в Кремлі не діляться зразу з пропагандистами, з воєнкорами своїми намірами. Тому є офіційна теорія Кремля, якої притримуються політики, і є якась ветка уже пропагандистська. Потім вони повинні вже підтримувати її, і починається така розкореляція. Я вас зрозуміла. Пане Іване, дякую вам, що долучились на цьому тижні до нас. Буду чекати з вами зустрічі. Підготую всі найсоковитіші, найсмачніші фейки, аби ми з вами знову могли їх всі спростувати і з великим задоволенням, не приховуючи навіть цього. Дякую. Я нагадаю, що з нами був Іван Сличко, старший аналітик Центру протидії дезінформації робочого органу Ради національної безпеки і оборони України. Жваво на пропагандистському фронті працював і сам господар усіх фейкометів. Цинічною брехнею відзначився Путін. Згадуючи тему постачання касетних боєприпасів Україні, кремлівський агресор заявив, що до такого озброєння сам ніколи не вдавався. Хочу отметить, что в Российской Федерации достаточный запас различного рода кассетных боеприпасов. Различного рода. Мы до сих пор этого не делали, не применяли, и у нас не было такой необходимости. Несмотря на известную нехватку в определенный период времени, и у нас тоже боеприпасов, но мы этого не делали. Брехню агресора важко коментувати через її відверту цинічність. За понад 500 днів Великої війни окупанти сотні разів використовували касетні боєприпаси. Про це неодноразово наголошували в ЗСУ. Але ми згадаємо лише звіт голови ООН з прав людини Мішель Бачелет. У березні торік вона заявила, що російські окупанти за місяць повномасштабної війни використали касетні боєприпаси понад 20 разів. І зараз нами на зв'язку Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Сергію, рада вас вітати. Вітаю. Ну от, власне, щойно озвучили інформацію про те, що, навіть не знаю, терорист, да, Путін, бреше знову, що вони, ви що, жодного разу не використовували касетні боєприпаси, хоча весь світ вже доказав протилежне. Можливо, ви ще чули якісь фейки, які росіяни вигадують про касетні боєприпаси, надані Україні, аби, власне, відштовхнути від себе от всі ці вже доказані факти їх злочинів на полі бою? Ну, дивіться, тут справа не стільки в фейках, які може вигадувати Росія скільки завгодно, а стільки про те, що йдеться про кампанію, спрямовану на дискредитацію військової допомоги Україні з боку західних країн. Ми знаємо прекрасно, що на Заході дуже поширені таке негативне ставлення до касетних боєприпасів через відомі причини. І Росія намагається створити ілюзію, що нібито Україна є єдиною стороною в цій війні, яка використовує касетні боєприпаси. От. І, відповідно, звинуватити в усьому уряди західних країн, зокрема США, що вони провокують продовження війни і таким чином підживлюють цю війну, надаючи військову допомогу Україні. Ось це те, що простежується. Про ті речі, що ні Україна, ні Росія, ні Сполучені Штати до конвенції заборони касетних боєприпасів не долучалися, російська пропаганда свідомо замовчує. Той факт, що російські війська активно використовують касетні боєприпаси, і про це йдеться у звітах і Організації Об'єднаних Націй, і Amnesty International, і так далі, це теж замовчується. Ну і знов-таки йде в ефір відверта брехня від Путіна, що Росія нібито не використовує цей тип озброєння. Пане Сергію, що в мене таке питання? Ми ж розуміємо, що є у росіян такий вид пропаганди, да,
і фейків, які, якщо вони озвучені, то можна вже готуватись до того, що вони це зроблять. І ми там неодноразово пам'ятаємо ось історію з Каховського ГЕС, да, низку фейків, які розповсюджували пропагандисти напередодні, говорячи про те, що це нібито Україна готує теракт, да, насправді вони готували його самі. Чи можемо от ми говорити про те, що розповсюджуючи от таку пропаганду, фейки з приводу зброї, яку постачають Україні західні союзники, російська пропагандистська машина і Кремль готують до якоїсь, можливо, певної ескалації? Хоча, здавалось, куди вже більше. Якщо ми говоримо про касетні боєприпаси, я б тут не робив таких висновків, тому що до чого може Росія готуватися? Чи вона може тут лякати? Вона цей вид озброєння використовує вже давно. Вона його використовує активно. Просто зараз їм стало некомфортно на полі бою, коли в Україні з'явилися американські касетні боєприпаси, які значно якісніші за російські. І тому, звичайно, вони намагаються спекулювати на таких от настроях пацифістських, можливо, які поширені в західних країнах, і таким чином дискредитувати і Україну, і Сполучені Штати, які нам надають військову допомогу. А з приводу, ви нагадали, да, про анонси, да, таких от терактів, я хочу нагадати, що недавно були перші роковини масового вбивства полонених в Оленівці, якщо ви пам'ятаєте, да? Да, звичайно. То хочу нагадати, що за два тижні до цього жахливого злочину російська пропаганда через свої канали, там телеграм-канали, в першу чергу, вони активно нагнітали, анонсували, точніше, обстріл української цієї колонії, і нібито Зеленський особисто віддав наказ стратити азовців, які потрапили в полон. Тобто вони таким чином готували ґрунт для цього злочину страшного росіяни. Пан Сергію, знаєте, скажу вам чесно, я навіть для себе розумію, іноді все ж таки читаю, що там пишуть російські пропагандисти, щоб розуміти, ну, іноді, щоб посміятись, іноді, щоб розуміти, наскільки взагалі далеко просунулася ця російська пропаганда, все ж таки по роботі потрібно. І вже, знаєте, для себе як такий лакмусовий папірець, коли ти бачиш якісь заяви про те, що Україна нібито щось готує, ти вже розумієш, до чого готуватися самому і чого очікувати від країни-терористки вчергове вже в цей раз. Чи у вас так? Саме тому є такі, звичайно, є, простежуються такі тенденції. І саме тому Україна так серйозно поставилася до анонсів підриву, наприклад, є ж Запорізька атомна електростанція, які були там ледь не з назвами дат конкретних, які розповсюджувалися російськими пропагандистами. І тому ми били в усі дзвони, стукалися в усі двері, щоб це відвернути. Але хочу вам нагадати, що попри те, що в анонсовані терміни нічого там не відбулося, це не значить, що ця загроза кудись поділася, вона зберігається, вона залишається високою. І про це теж треба завжди пам'ятати. Ну, знаєте, загроза зникне лише тоді, коли ми деокупуємо всю Запорізьку область і повернемо ЗАЕС під контроль України, власне. Пане Сергію, попрошу вас ще залишитися із нами, трохи додам інформації. Людину, яка бреше у космічних масштабах, українці хочуть бачити ніби президентом. Ми не можемо стверджувати, під дією якої речовини речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова це казала. Лише покажемо цю неймовірну за розмаху маячню, яку вона озвучила у інтерв'ю кошеньковому зарубіжному журналісту каналу Russia Today. А знаєте, в чому трагедія українського народу? Трагедія українського народу заключається в тому, що вони дуже хочуть, щоб у них такий же був президент, як Путін. А у них все время ті, кого їм дає Запад. Вот это Фрейд, понимаете? Вот то, что происходит с Украиной, во многом, мне кажется, объяснил бы Фрейд очень быстро и очень свойственными ему категориями. Они ненавидят, внешне ненавидят и очень агрессивны в отношении Путина, ровно потому, что они хотели бы, чтобы Путин был у них президентом. Пане Сергію, ну очевидно, що пані Захарова не апелює до здорового глузду, це 100%, а до кого вона апелює такими заявами? Вона апелює такими заявами, якщо ми говоримо про
цей телеканал RT до іноземної аудиторії в першу чергу. Ну і відповідно ці заяви поширюються також і на російську аудиторію через інші канали, через Телеграм, через інші соцмережі і так далі. Ну, це якась абсолютно хибна, вигадана реальність, в якій перебуває російський істеблішмент, в якій перебуває російські пропагандисти, і в якому, вочевидь, перебуває значна частина російського населення. Тут ще таке питання. От у Захарової брав інтерв'ю іноземний журналіст, який працює на цю Russia Today. І ще він згадував про свій досвід на американському телебаченні. Скажіть, будь ласка, чи можна називати масовою співпрацю іноземних журналістів із пропагандистськими прокремлівськими телеканалами? Це така перша частина питання. І друга частина питання. Як ви думаєте, чим вони вмотивовані? Вони дійсно от ідеологічно підтримують країну-терористку, Кремль, її дії, чи це просто, ну, гроші не пахнуть? Ну, дивіться, про масовість я б не став говорити, насправді. І хочу нагадати, що в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, агенції RT вже не працюють. Не працюють після 24 лютого 2022 року. Відбулися там зрушення в санкційній політиці, і ці рупори російської пропаганди на Заході були закриті. Ми не можемо називати цих людей іноземними журналістами. Я б волів називати їх російськими пропагандистами з іноземним громадянством. Це буде більш коректно. Щодо мотивів їх роботи на російську пропаганду, я не можу говорити за всіх, але це чисто таке внутрішнє, так би мовити, відчуття, що це в першу чергу за гроші. Про гроші, і в другу чергу це про людей, в яких немає якихось там принципів. А можливо, хтось дійсно є таким русофілом і бачить світ через призму російського бачення чи кремлівського бачення. Але, як показує досвід, для деяких таких людей, в принципі, все, що відбувається в Україні, це дуже таке чуже, незрозуміле. І, в принципі, якщо за це добре платять, то яка різниця, на чій стороні бути і на кого працювати, так би мовити, якщо їх безпосередньо проблеми наші не торкаються. Пане Сергію, знаєте, тут в контексті цього так званого іноземного журналіста в мене ще таке питання. Країна-терористка, вона ж постійно говорить про те, що Захід і все, що пов'язано з Заходом, це їх вороги, люті, там, доскон віків, да? І тут же тягне під виглядом іноземного журналіста, да, тягне якогось іноземця, щоб показати, що, з якою метою. Тут же ж очевидно, що це розходиться, от ця теза про весь там жорстокий західний світ, вона дає тріщину. Абсолютно вірно. Це продовження традиції радянського двоєдонства, коли офіційна пропаганда з одного боку всіляко різними словами, лає Захід, каже, що це оплот зла, аморальності і інших поганих речей. З іншого боку, вони як вошивка рука чіпляються в будь-якого вихідця з цих самих західних країн, який говорить щось приємне для Кремля, і всіляко його тягають по всіх ефірах, по всіх каналах і демонструють його як, ну, так би мовити, голос справжнього Заходу, який там не піддається на пропаганду там Вашингтона чи Брюсселя. Є цілі групи людей, я їх не можу називати журналістами, групи осіб, громадяни Німеччини, Франції, Сполучених Штатів, які фактично на постійній основі там після 14-го року жили на окупованих територіях, там в Донецьку, в Криму, регулярно відвідують Москву, записують, ведуть там свої блоги, там адмініструють сайти. Не на російській, а на тих же іноземних мовах, там на англійській, на французькій, на німецькій, на іспанській і так далі. І їх російські телеканали демонструють своїм глядачам як представників Заходу, да, і як західних журналістів, іноземних журналістів. І таким чином от сама належність до іноземної країни вона вже має в очах російського глядача піднімати якимось чином авторитетність цієї людини і сказаних нею слів. Беруться в обойму рідні там колишні європейські політики, да, колишні співробітники там якихось каналів, та навіть просто звичайні люди з іноземним громадянством, у яких там є якісь проблеми у себе на батьківщині, включно з наркоторговцями, звичайними
як, наприклад, є такий Рассел Бентлі, американець, який, якого тягають і демонструють як американського блогера, американського журналіста, якого в США розшукують за наркоторгівлю, а в Росії він голос Америки. Ось така історія. Тобто там включно з відверто маргінальними людьми вони їх також використовують. Тобто, тому що будь-який американець, навіть такий сумнівний, да, він вже в очах росіянина, це людина, я не знаю, там, з іншої планети, там, чи не знаю, іншого, більш високого рівня. Ну, така от комплекс меншуватості, він присутній, звичайно. Вибачте, хочеться тут пожартувати, що привезли показати нову тваринку в зоопарку, знаєте, глядачам. Не можу не пожартувати. Не думаю, що саме ставлення таке. Навпаки, вони доволі запопадливо ставляться до таких от іноземців. Попри те, що вони лають Захід, обзивають іноземцям різними поганими словами, але дуже-дуже хочуть прислухатися до тих іноземців, які говорять для них щось приємне. Їх і пропаганда активно використовує російська. Пане Сергію, а таке питання. А чи можливо взагалі якось в теорії притягнути до відповідальності таких а-ля іноземних журналістів, фрілансерів, блогерів, які співпрацюють з Кремлем і з путінським режимом? Ну, дивлячись, за що насправді їх притягати до відповідальності. Тут же ж треба дивитися в кожному конкретному випадку, чи є в діях цієї людини те, що можна, так би мовити, розглядати в контексті кримінального законодавства українського, наприклад, якщо вони робляться на території України, або громадянства тих країн, громадянами яких вони є. Ну, всі вони, як мінімум, порушили міграційне законодавство і незаконно перебували чи перебувають на території України, на окупованих територіях. Це як мінімум. Плюс є різні санкційні механізми, які Україна використовує з 2014-2015 років щодо цих от іноземних громадян, які працюють на російську пропаганду. Ну і, звичайно, деяких з них і також є проблеми з законом себе вдома, і саме тому вони активно працюють на Росії. Ну, знаєте, мені все ж таки хочеться вірити, що всі такі негідники, вони потраплять на лаву підсудних у Гаазі разом із Путіним і всіма російськими злочинцями, які, власне, розв'язали цю війну. І, ну, хочеться все вірити, як там не крути. Можливо, я дуже, так знаєте, дуже наївно до цього ставлюся. Пане Сергію, ще додам трохи інформації і обговоримо з вами ще одну тему, а саме про те, як пропагандисти цього тижня брехали про те, що міністр оборони України Олексій Резніков зізнався, цитую, «Україна здійснює теракти проти мирного населення. Також він погрожував продовженням терору проти кримчан, анонсував нові атаки на Керченський міст». Кінець цитати фейкометів. Мовляв, це було сказано в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу CNN. Таке інтерв'ю і справді було 25 липня. Але Резніков говорив про легальні цілі для Збройних сил України в Криму, військові склади та логістичні шляхи, чим є і сумнозвісний Кримський міст. Усі ці цілі є офіційними, тому що це зменшить їхню здатність боротися проти нас і допоможе врятувати життя українців. Це нормальна тактика – руйнувати матеріально-технічні лінії свого ворога, щоб зупинити можливості отримати більше боєприпасів, більше палива, отримати більше їжі. Тому ми будемо використовувати цю тактику проти них. Пане Сергію, питання єдине, яке мене в першу чергу цікавить, на кого розрахований цей фейк? На внутрішнього споживача чи то на зовнішнього? І на ту, і на ту аудиторію подібні фейки розраховані. Єдине, що хочеться сказати, що російська аудиторія такі фейки сприймає на ура абсолютно, тому що вони не перевіряють перші джерела, мало хто знає на належному рівні іноземні мови. Щоб подивитися це інтерв'ю в оригіналі англійською і почути, що сказав. Тим більше, що знов-таки оці маніпуляції з підміною конвенційних військових цілей і злочинів проти цивільного населення, росіяни вдаються до такої практики постійно. Поки вони самі обстрілюють житлові будинки, житлові квартали, пам'ятки архітектури в містах і селах України, значить, вони про це мовчать і навпаки дуже-дуже радіють, коли там
кудись прилітає їхня ракета, наприклад, у піцерію в Краматорську, розповідають, що там в цей момент була нарада західних найманців і українських генералів. От. А коли йдеться про удари по конвенційних цілях, по тому ж Кримському мосту, по тих же складах боєприпасів, по тих же шляхах сполучення і так далі, вони починають верещати про воєнні злочини, вони починають верещати про теракти і так далі, і таким чином нагнітати істерію. Плюс на іноземну аудиторію, в країнах глобального півдня вони це також намагаються розкручувати, в країнах Африки, Азії, в країнах Центральної та Південної Америки, в яких також певні антиамериканські настрої присутні. Вони також там цю історію просувають і розповідають, що от яка погана Америка спонсорує війну в Україні, бідні, нещасні цивільні мешканці, чи то України, чи то Росії від цього дуже страждають. Пане Сергію, а чи потрібно громадянам вище згаданих країн пояснювати, чому Кримський міст є легальною ціллю для ураження? Ну, звичайно, потрібно про це говорити. Звичайно, потрібно нагадувати, що Крим – це суверенна територія України, і що будівництво цього моста було повним порушенням всіх можливих норм міжнародного права. Цього моста взагалі за українським законодавством не існує. Ну, ми то це розуміємо, да? От ми як мешканці України, які з 2014 року відчувають наповну російську агресію, агресію, але не озброєну, ми відчуваємо ще там геть не від початку нашої незалежності. Да? Я от кажу саме про свідомість громадян іноземних країн. Наскільки взагалі от для них зараз є шокуючими ці новини про ураження Кримського мосту, і наскільки взагалі вони сприймають оці наміри України і нашої розвідки, да, нашого ГУРу і Генштабу знищити Кримський міст? Ну, ви ще одну спецслужбу забули, Служба безпеки України, яка також долучається до цих процесів. Тоді можна згадати спеціальні сили спеціальних операцій. Вони, до речі, сьогодні визначаємо сьогодні їх день. Так, в яких сьогодні професійне свято, які також роблять багато важливої роботи, яка далеко не завжди, так би мовити, є публічною. Афішується і анонсується, так. Не анонсується точно. Ну, дивіться, ситуація, мені дуже важко говорити про те, як сприймає західна публіка атаки на Кримський міст. Я думаю, що, в принципі, всі ці речі більш болісно сприймають саме росіяни, тому що Крим для Путіна особисто є такою сакральною точкою, тим каменем, да, який він чи не першим собі в корону вмонтував, тому що у 2014 році ця операція з окупації півострова та спроби його незаконної анексії, вона дуже позитивно вплинула на загальноросійський рейтинг Путіна. Вона дуже, скажімо так, дуже сильно повпливала на суспільні настрої в Росії. Вона сприяла підняттю цього мілітаризму, оцих імперських амбіцій, які там десь на периферії існували, але вони тут розпалилися, і росіяни зрозуміли, що вони можуть грабувати, значить, сусіда і можуть карати Україну за те, що вона робить те, що їм не подобається. Ну і відповідно для них це дійсно болюча історія. Все, що стосується Криму, все, що стосується Кримського мосту, все, що стосується знов-таки тих речей, які відбуваються, наприклад, на суверенній території Росії, тобто в її міжнародно визнаних кордонах, коли війна вже переноситься і на ту територію. Для них це також неприємні речі. Ну, що стосується закордонної аудиторії, то, в принципі, якщо дивитися на соціологію, яка проводиться там в тих же країнах Європейського Союзу, то в абсолютній більшості випадків, в усіх країнах більшість населення розуміє Україну, підтримує нашу боротьбу і виступає за продовження підтримки нас з боку урядів своїх країн. Ну, ми будемо сподіватися, що підтримка тільки зміцниться, і поки ми не бачимо
якихось інакших варіантів розвитку. Ну, а росіянам хочеться побажати і порадити звикнути до того, що війна вже прийшла до них в будинок, і попрощатися з Кримським мостом, бо скоро йому прийде гаплик. Пане Сергію, дуже дякую вам, що долучились до нашого ефіру, допомогли нам спростувати всі фейки і пропаганду країни-агресорки. Будемо раді вас бачити знову в нашому ефірі. Дякую. Я нагадаю, що з нами був Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. 3000 американських резервістів планує призвати на службу нібито президент Зеленський. І це начебто сталося через великі втрати ЗСУ під час контрнаступу. Навіть процитували президента. «Мені потрібні всі сили, якими я командую», – такі наративи поширювали кремлівські брехуни, посилаючись на західні видання. Одразу виникає запитання, а що ж це за видання? І тут стає зрозуміла суть цієї, так би мовити, новини. Першим її повідомив американський портал Babylon Bee, тобто «Вавилонська бджілка». І це портал вигаданих пародійних новин. У публікації Зеленського називають командувачем усіма збройними силами США, якому представники Пентагону швидко підкорилися. А зараз ще один приклад того, наскільки важливо розуміти суть джерела інформації, навіть якщо воно західне. Російська пропаганда поширювала статтю німецького видання «Юнге Вельт» під назвою «Кривавий глухий кут». Загалом у тексті йдеться про те, що колективний Захід начебто не задоволений втратами їхньої техніки на фронті. Один із наративів про те, що, цитую, «варто зосередитися на людському факторі». Кінець цитати. Іншими словами, краще спалити своїх солдатів, ніж західну техніку. Мовляв, так вважають партнери України. І тут варто розуміти одне. Це екстремістське видання. Контролює його ліва партія, яка дуже симпатизує реваншу радянської політики Україні-агресорці. Раніше Юнге Вельт писала про те, що в Маріуполі тепер можна дихати вільно. Мали на увазі окупацію міста росіянами. Та й загалом це видання у Німеччині не раз звинувачували у роботі на російську пропаганду. А зараз з нами на зв'язку Олена Дерев'янко, віце-президентка Української піар-ліги. Пані Олена, рада вас вітати. Я теж. Доброго вечора. Власне, у світі великої кількості однакових новин досить популярними стали от такі подібні новини, але які взяли... Перше джерело яких є, от, власне, такі саме пародійні сайти. І як не потрапити на гачок таких псевдоновин і не почати вірити у щось подібне? Знаєте, ще з часів античного світу Римської імперії було таке правило – завжди дивись джерело. Завжди дивись, хто каже, чому каже, коли каже, з якого приводу каже. Це ми знову повертаємося не те, щоб навіть до критичного мислення. Ми повертаємося до найпримітивніших засобів такої техніки безпеки. У кожному суспільстві є радикальні сили. У кожному суспільстві є специфічні сайти, є зливні сайти. І ніхто, крім нас самих, не зробить оцю перевірку, оцей факт-чекінг. Звичайно, є ті активісти, є ті організації, які цим займаються, але вони не будуть робити на запит кожної окремої людини. А новину ти бачиш тут і зараз. У соціальній мережі, на новинному сайті. Тобто покладатися потрібно на себе. Пане Олено, власне розуміємо, що окрім ось цих порталів вигаданих новин, які російська пропаганда дуже полюбляє подавати як справжні новини західного світу, вони ще люблять дуже підроблювати різні карикатурні обкладинки різних видань. Мабуть, найяскравіший приклад – це Шарлі Ебдо, карикатурний такий сатиричний журнал, у якого обкладинки – це постійні карикатури. Власне, на кого спрямовані ці карикатурні, цей жанр, знаєте, пропаганда з карикатур, пропаганда цих всіх якихось іронічних новин? Ви знаєте, на всіх. Абсолютно на всіх. І чому? Тому що люди зараз не затримують увагу на конкретних новинах. Зараз картинка, зараз образ є більш зрозумілим, більш популярним, аніж текст. Це перше. І друге, щось розважальне завжди краще, ніж щось серйозне.
І ми не маємо збрасувати, скидати з ваги той факт, що зараз російська пропаганда, вона дуже багато в чому наслідує те, що було під час Другої світової війни. Ну, хто пам'ятає, були такі кукреніксі, це дійсно був мобілізуючий фактор у боротьбі з німецьким фашизмом. І то була шляхетна справа, зараз це гідотна справа, але інструментарій є інструментарій, це карикатура. Тобто, фактично, так апелюють до якихось людських емоцій, аби вживити ось ці пропагандистські тези? Так, да, до глибинного, до найглибиннішого, до того, що можна охопити одним поглядом. І те, що буде таким айстопером, те, на чому погляд зупиниться. Пані Олена, дуже дякую вам, що долучились до нас, допомогли нам розібратися з цими фейками. З цими фейками тижня. Будемо вас раді бачити в наших ефірах ще. А ми поки підготуємо нову свіжу підбірку з цього всього пропагандистського бруду і лайна. Дякую вам. Дякую, нагадаю, гарного вечора. Я нагадаю, що з нами була Олена Дерев'янко, віце-президентка Української піар-ліги. «Спорт вне політики», – кричали звідусіль росіяни цього тижня через вчинок Ольги Харлан на чемпіонаті світу з фехтування. Пропагандисти регулярно використовують спорт для просування вигідної Кремлю політики. Без фейків, звичайно ж, не обходиться. На одному з пропагандистських каналів регулярно жаліються на дискримінацію російських спортсменів. Цього разу налетіли на тенісний турнір великого шолому «Вімблдон». Там, за версією головного редактора журналу «Теніс Вікенд» Михайла Іванова, російських тенісістів змусили підписати відмову від батьківщини. Судя по тому, что оргкомитет Уимблдона объяснял, ты должен был отказаться вообще, ну, по большому счету, от своей родины ты должен был отказаться. Должен был отказаться, дать заверение, что ты не поддерживаешь своего президента, что у тебя нет спонсоров российских. Звісно, такого вімблдонський турнір від росіян не вимагав. Якщо торік їх просто забанили, то цього разу до змагань допустили. Але під нейтральним прапором заборонили висловлювати підтримку вторгнення Росії в Україну. Йдеться про тенісистів, які отримують фінансування від російської або білоруської держав, або ж мають спонсорство з боку компаній, які перебувають під контролем урядів. А тепер справжнє кіно. Пропагандисти повідомили про виробництво за перебріком неймовірної кількості безпілотників типу «Ланцет» – аж 200 тисяч. А коли істерія стихла, виявилось, що фраза про 200 тисяч – це популярний інтернет-мем із одного дуже відомого фільму. Його використав один Z-канал, а всі інші квапливо підхопили. Насправді, якщо ж подивитися на цей сюжет, то це є брехня, жодних таких масштабів немає, а цифра про 200 тисяч безпілотників була жартом і відсилкою до відомої фрази в серіалі «Зіркові війни». Щоправда, про цю відсилку російські пропагандисти згадати забули, тим самим поширивши в масштабах значно більших, ніж реально виготовлено безпілотників, неправду на весь світ. Забули пропагандисти і згадати, про кого у фільмі йшлося – про клонів солдат. І звучало це так. 200 тисяч одиниць уже готові, а мільйон на завершальній стадії. Радий це чути. Будьте критичними, відрізняйте фейки від правди. І нехай будуть із вами сили – Збройні Сили України. Перемога за нами вже скоро. Побачимось за тиждень.